Шановні глядачі, шановні вболівальники, продовжуємо наш сьомий тур чемпіонату Києва формату 8x8 від Diamond League. Продовжуємо з поєдинком між командами ФК Енерго та команда Мольфар Хотів. ФК Енерго. Що ж, енергетичне коло від команди Енерго. Що ж, арбітер поглядає на голкіперів і дає початок матчу. Ну що ж, відразу до сквади команди Енерго. Команда Енерго, як завжди, грає в чорно-білій формі. Довга передача на митника. І не дається зараз Денису відразу налаштовувати під удар. Голкіпер команди ФК Енерго Андрій Іванчук під першим номером. Максим Івашко під 11 номером. Іван Ільницький, капітан команди, під 7 номером. Олег Городинський під 3 номером. Назарій Демчиший, 19 номер у команди Енерго. Ярослав Кондратенко, номер 9. Микола Лісняк грає під номером 21. Денис Митник, 15. Андрій Хоменюк, 14 в складі команди Енерго. Склад команди Мольфар Хотів. Микола Бойко, номер 6. Богдан Брильов, номер 8. Буйневич, під 44. Владислав Гренко, 19. Михайло Колісніченко, 4. Максим Лозів грає під 12 номером, Максим Лущик, 87, Сергій Студенецький, голкіпер команди під номером 1, Павло Федорчук, 18, капітан команди, Тимур Хайрудінов, номер 9, Андрій Цибро, 69, і Тарас Щопілко під 88 номером в складі команди Мольфар Хотів. Поки що це у нас Колісніченко, Чопілко, Лось, Брильов та Цибро зараз в запасі. Перехоплення від Митника. Митник буде йти в обіж. Митник пробиває. І Студенецький зараз чудово грає Сергій. Вибиває м'яч на кутовий. Не зрозумів. Митник хапається. Як можна було відбити? Засмучений 15 номер команди Енерго, але кутовий для господарів. Нагадаю, що це буде чудова дуель. Саме спортивна. Очікуємо прекрасного футболу від обох команд. Ільницький. Перехоплення від м'якого. І арбітер сигналізує порушення правил. Лучик віддає передачу в центр на Геренка. Геренко на Буйневича. Назад Буйневич грає на Веренко. Пробиває Федорчук зараз до карного майданчику, але блокують Кондратенко. Гренко з м'ячем. Передача в центр на Буйневича. Буйневич на Лущика. Лущик віддав передачу на Бойко. Перехоплення від гравців команди Енерго. Ільницький віддає передачу в розріз в центр. З
Бойневичем. Бойневич. Бойневич намагався закинути до карного майдачка Хайрудінова. Гравці команди «Енерго» блокують передачу. Бойко. Скидка назад Бойко на Лущика. Лущик на Геренка. Геренко на Бойко відразу. Бойко на Федорчука. Знову Бойко з м'ячем. Передача назад на Геренка. Геренко наважиться на удар. Іванчук на місці. Сильний удар від Владислава, але по центру. Лісняк вибиває м'яч відразу подалі. Команда Мальфа-Архотів йде на третьому місці. Зараз поки що, звісно, команда Республіка перегнала Мальфа-Архотів та команда Сокіл, які здобули перемогу. Але в разі перемоги Хотів збереже третє місце. Нагадуємо, що у Мальфар 5 перемог, одна поразка. Поразка від команди Синдикат. Нагадуємо, сьогодні супер битва між командою Брюгге та Синдикат. Відразу після цього матчу нас очікує цей чудовий матч. Хоча я гадаю, що за емоціями і цей поєдинок не буде уступати. Звісно, за градусом накалу, звісно, що команди налаштовуються обидві на перемогу. Тобто, то є матч за чемпіонство. Так, на мою думку, Буйневич віде передачу на Бойка. Микола назад грає на капітана команди. Федорчук в розріз на Хайрудіна. Хайрудінов п'ятою прокидав і не поцілив Тимур до кута воріт. Іванчук був безсилий. Ні, все ж таки від Іванчука, показує арбітр, вийшов м'яч за межі поля і кутовий для команди Мольфар. Федорчук на Бойка. Микола помічає м'якого праворуч. Нікіта в центр на Хайрудінова. Лісняк вирізав на Льницького, Геренко на місці. Хайрудінов виборює м'яч, скидка на Буйневича. Буйневич назад на м'якого. М'який помиляється під час передачі, митник перехоплює. Денис намагається з-під опіки. Денис помічає забігання Городинського. І Студенецький зупиняє прохід Городинського. Бере м'яч до рук, відразу приборкує Сергій на Лущика. Максим поспішає. Довга передача на Хайрудінова. Хайрудінов зараз не зумів Тимур підлаштуватись на удар. Добре проти нього грає Демчишин. Назарів йде передача на Городинського. Городинський на Хоменюка. Хоменюк відразу ліворуч на митника. Митник сам вільний, намагається м'який наздогнати його, завадити проходу. Проходить митник. Митник налаштовується удар, і це буде гол. Є. Так і забиває Денис Митник. Зрозуміло, що митник налаштовується під удар і забиває Денис Митник на 7-й хвилині поєдинку. Ну що ж, дали митнику простріл, Денис не схибив цього разу. Що ж, потрібно тепер вже команді Мальфа-Архотів відіграватися. Знову атація «Енерго» пробиває Демчишин, сильний удар і зумів з цього разу Донецький привести м'яч на кутовий. Кондратенко.
Помиляється, Бойко перехоплює Микола, розганяє атаку проти нього Хоменюк. Не зуміє у Микола переграти Хоменюка. Можна ще ліво! Пробиває Кондратенко, відбувається гравці команди Мольфар. Ну що ж, цікаво в нас. Дійство на полі. Нагадую, що в разі поразки команди Мольфар Хотів, то Мольфар відразу з третього місця зміщується на п'яте місце і навіть буде очікувати поєдинку з Б1. А, до речі, Б1 отримало сьогодні перемогу. Має в запасі Б1 один поєдинок. То якщо Б1 буде вигравати всі, то Б1 підніметься вище команди Мольфар Хотів. Удар Лущика блокує Демчишин. Тому Мольфару потрібно конче перемога, щоб зберегти третє призове місце. Нагадаю, що обидві команди мають зараз по 13 залікових балів. Це команда Республіка та Сокіл. Команди мають в запасі по одній ігрі. Ні, все ж таки Республіка зараз теоретично на 16 очок має Республіка на третьому місці. Команда Сокіл гра в запасі, має 13 залікових балів. Ну і Мольфара 15. Нагадую, що команда Брюге і Синдикат мають по 18 залікових балів. І супербитва нас очікує відразу по завершенню цього поєдинку. Передача вперед на Буйневича, пробиває Буйневич, відбиває Іванчук. Підбір буде за Бойко, Микола розхитує захист і встигає Кондратенко все ж таки вибити м'яч на кутовий. Хапається за голову Буйневич, звісно, засмучений гравець Мольфара. Буйневич з м'ячем, Буйневич віддає на Лущика. Лущик ставить корпус, проти нього грає важко, Лущик змушений на Геренка віддати. Геренко на Хайрудіна, Хайрудіна втрачає м'яч, але Демчишин порушує правила проти Хайрудінова. Удар Бойка. Микола наважується на удар по воротах, попадає в стінку. Знову удар влучає Городинського. Студенецький вдало грає. Ледь не помиляється зараз Сергій Митник. Мав змогу перехопити передачу на Бойка. Студенецький швидко вийшов на випередження, але ледь Сергій зараз не зробив помилку. Розрізна передача на Бойка, підбір за Федорчуком. Федорчук на Хайрудінова, Іванчук відбиває. Буйневич бореться за м'яч, пробиває Буйневич, блокує удар. І кутовий удар буде для команди Мольфар. Швидко розігрують. Thank you.
кидання для команди Схотєва. Назад на Федорчука. Федорчук комбінує з Лущиком. Забігає по флангу Федорчук. Лущик. Лущик з м'ячем, проти нього грає важко. Лущик влучає в Гродинську. Підбір за Федорчуком. Федорчук грає рукою, помічає арбітер і... Відразу гравці команди «Енерго» сперечаються з арбітром, мовляв, що переглянув відеоповтор на предмет руки. В атаці у нас «Енерго» Родинський прострілює до карномайданчику, але там нікого немає з партнерів. Проходить передача на Буйневича. Буйневич скидку на Бойко. Бойко пробиває, влучає в Митника. Підбір за Городинським. Городинський помічає, що Кондратенко зміщився по флангу, віддав туди передачу, але так трапилося, що підбір був за Митником. Митник помітив по флангу забігання Івашко, відразу на нього. Але не зумів Івашко наздогнати м'яч. І тим часом вкидання за бокової для команди «Енерго». Вірніше, вибачаюсь, Мальфар. Городинський зараз віддано грає, зупиняє передачу, але все ж таки підбір за Хайрудіном. Хайрудінов назад на партнера. Лущик. Лущик йде в обіграш проти Хоменюка. М'який переводить на Буйневича. Там Демчишин грає. В один дотик Федорчук. Втрата м'яча від команди Мальфар. Кондратенко на підбирання, відразу на Митника. Митник переграє Геренка. Там Федорчук. Геренко вступає в боротьбу і з порушенням правил арбітр показує. Грає Владислав Геренко. Штрафний на користь «Енерго». Кондратенко навішує і м'яч йде повз ворота. Хотів намагається комбінувати. Проходить передача на Колісніченка. Колісніченко в скидку на Харудіна. Харудіна з м'ячем. Виборюють м'яч гравці команди «Енерго». Івашко. Івашко розганяє атаку команди «Енерго». Віддає на Митника. Там проти Митника відразу два гравці команди «Мальфар». Встигає Митник дати передачу на Івашко. Івашко просильну передачу і м'яч потрапляє в руку Геренко. Штрафний удар на користь команди «Енерго». Ну, цікавий поєдинок, ми споглядаємо. Пробиває Митник, влучає в стінку, саме Максима Лущика. Знову удар від Кондратенка, бере на себе Буйневич. Підбір за Харудінов. Харудінов входить з-під опіки. Харудінов помічає на дальню стійку забігання Чопілко, але не вдало. Перехоплення. Підбір за Буйневичем. Буйневич в один дотик, помиляється Буйневич. Городинський завадив успішності цій передачі. Да, он помнит.
Колесниченко на Буйневича невдало перехопити від Демчишина. Демчишин назад на Лісняка. Лісняк відразу відправляє на Городинську. Проти Городинського грає Владислав Геренко, і від Геренка саме м'яч виходить за межі поля. Ну, вже потрохи збираються учасники наступного протистояння. Нагадуємо, що це суперматч між командами Синдикат та Городинський бореться. Щепілко, Щепілко. Давалося, що Щепілко пройшов, але Олег Городинський в чудовому підкаті вибиває м'яч на кутовий. П'ятою і добивання, і Тарас Щепілко забиває після того, як Хайрудінов віддав передачу. Ну що ж, 21 хвилина, і рахунок стає 1-1. Вдалося команді Мольфар зрівняти ще до перерви. Нагадаю, що чудовий нас матч очікує. Конратенко з м'ячем. Конратенко віддає передачу на Хоменюка. Хоменюк на Ільницького. І вибиває м'яч за межі поля Колісченко. Конратенко показує, вибачаюся, Ільницький показує, що з порушенням правил грав проти нього Колісниченко, але, на думку арбітра, все в межах правил, можна далі грати. Демчишин віддає передачу. Перехоплення від Колесніченка на Бойка. Брильов відкривається, Брильов пробиває і блокує Лісняк разом із Івашко. Боротьба в Карлом майданчику Енерго. Щепілко бореться проти Івашко. Івашко. Харудінов на Щепілко. Харудінов з м'ячем пробиває. Харудінов і Іванчук зараз рятує команду Енерго. Підбір за командою Мольфар. Вдається команді Енерго вбити м'яч подалі. Колесніченко на Харудіна, проти нього Демчишин. Виборюють м'яч гравці команди Енерго. І порушує правила зараз Колесніченко в боротьбі за м'яч. Звісно, вже так самовіддано грає Михайло. Ніж,
Добра передача. Вперед, Лущик і Студенецький підбирає м'яч. Ну що ж, встиг Максим все ж таки завадити, дістатись до м'яча Митнику. Студенецький відразу кидає на партнера, який на правому фланзі. Це Тарас Чопілко. Не зумів переграти Чопілко Лісняка. І від Лісняка м'яч вийшов за межі поля. Швидко вкидали. Цибро з м'ячем. Цибро віддає передачу на Чопілко. Тарас помиляється під час передачі, влучає Вівашко. Але відразу Чопілко вступає в боротьбу і завадив Ліснякові успішно віддати передачу вперед. Лісняк в один дотик вперед відправляє. Безуспішно. Кондратенко вперед і Брильов спокійно скидає головою на Студенецьку, але не зумів Сергій приборкати м'яч. М'яч вийшов за межі поля. І важко з м'ячем. Простріл. Студенецький бере м'яч до рук. Боротьба у нас на кожному клаптику поля. Прекрасний матч. Ми споглядаємо в плані емоцій, в плані, звісно, рівня напруження. Градус, так би мовити, зашкалює. Що ж будемо очікувати, звісно, від наступного поєдинку? Перехоплення від Харудінова. Харудінов розганяє атаку. Харудінов. І відбирають м'яч гравці команди «Енерго». Відразу вперед. Намагався Кондратенко закинути, але не вдало. Проходить ця передача. Лісняк намагався наздогнати м'яч, але все ж таки відпустив, розумів Микола, що м'яч виходить на користь команди «Енерго», тому не поспішав Лісняк. Лущик віддає передачу на Бойка. Микола. Далі на Лущика. Перехоплення від команди «Енерго». Проходить передача на Ільницьку. Ільницький, скидка на Івашко. Івашко! І Цибро зараз зупиняє передачу картному майданчику. Відразу віддавав передачу на Чопілка, але невдало це робить. І вкидання із-за бокової. Боротьба Лося проти Лісняка. І порушує правила Максим на газоні. Лісняк і штрафний для господарів. Демчишин, йде в обіж, Демчишин проходить центром, боротьба, Цибро, виборює м'яч. Невдало переводить Цибро м'яч, Лісняк відразу до Карломенечки, Ільницький намагався п'ятою, але від Федорчука м'яч йде за межі поля. Показує Ільницький, що досить високо піднятою ногою грав Федорчук.
продовжується. І який зараз шанс мав Назарій Демчишин? Не очікував, звісно, що пройде передача крізь гравців Мальфара. Федорчук кидає вперед у боротьбу, Чопілко з м'ячем, Чопілко, і встигає Кондратенко вибити м'яч за межі поля. Кидання за боковою буде для гостей. 30-та хвилина йде першого тайму. Чопілко, простріл. Демчишин зупиняє передачу, намагається зберегти м'яч. Йде на Хоменюка. Хоменюк в один дотик. Геренко перший на м'ячеві. Підбір за Федорчуком. Назад на Брильова. Брильов на Геренка. Геренко на Брильова. Перевід на Федорчука. Федорчук зберігає м'яч, але потім Павло все ж таки не зумів правою ногою підправити свою підліву, і кидання за боковою для команди «Енерго». Кондратенко виконує аут, Брильов перший на м'ячеві. М'яч виходить за межі поля, і на цьому перший тайм завершено. Повернулася команда на поле. Продовжується у нас другий тайм. Нагадуємо, що рахунок першого тайму 1-1. Першими забили команда «Енерго». Денис Митник чудово змістився. Дали йому простріл і сильно пробив Митник у дворі. Ну, але вже потім, десь приблизно на 21-й хвилині, після передачі від Хайрудінова, замкнув на дальній стійці Тарас Чопілко. І рахунок став таким чином 1-1. Бойко йде передачу на Геренка. Геренко далі вперед, передача на Хайрудінова, пробивав Хайрудінов, а і блокувала й удар Тимура. Буйневич на Хайрудінова, Хайрудінов простріл, відбиваються гравці команди «Енерго». З м'ячем. Лощик. Віддає передачу на Хайрудінова. Хайрудінов на Бойко. Пробиває Микола і над ворітьми пролітає м'яч після удару Бойко. Ну а наступний поєдинок, що нас очікує, звісно, це суперматч між командами Синдикати і командою Брюге. Вже збираються вболівальники на трибунах. Глядачі помітно, як, звісно, вболівальники обох команд збираються на трибунах. Демчишин на Ільницького. Ільницький назад відіграє на Демчишина. Демчишин найважка. І виборює Бойко. М'яч, втрачає м'яч, але допрацьовує Микола. Микола проти Городинського на Хардіна. Хардінов на Буйневича. Буйневич з м'ячем. Буйневич пробиває і поруч з воротами проходить м'яч після удару Буйневича. Звісно, показує Буйневич, що було порушення правил, але арбітр дав грати. М'яч був у команди Мальфар Хотів. І тому була продовжена гра. Thank you.
перехоплення М'якого. М'який пробиває, Іванчук відбиває, Хродіно наважився на удар. Віддає передачу на Хоменюка, Хоменюк проходив, Геренко зупиняє, прохід. Зміщується Лучик, пробиває Максим і над поперечкою пролітає м'яч. Виборює м'яч Хоменюк. Вибачаюсь, не Хоменюк, а Демчишин. І порушення правил санкціонує арбітер у боротьбі проти Хайрудінова. Митник, звільняється під опіки, йде передачу, але там нікого з партнерів не було, там лише м'який на Буйневича. Буйневич зберігає м'яч на Геренка, Геренко відразу на Федорчука, Федорчук не зумів переграти Кондратенка, Кондратенко простріл, Геренко. Буйневич переграє зараз Демчишина, йде передачу на М'якого. Привіт на Бойко, Бойко буде фінтити, Микола обігрує, перебиває і забиває Микола Бойко. Шедевр зараз від Миколи Бойка і рахунок стає 2-1 на користь уже Мольфа-Архотів. Ну що ж, Бойко розхитав, лівою ногою пробив і рахунок стає 2-1. Порушення правил. Чудову передачу віддав Хайрудінов на забігання Миколи Бойко в попередньому епізоді, в якому забивав, і Микола Бойко переграв голкіпера команди «Енерго», досвідченого Іванчука. Зараз удар був по воротах. Хайрудінов переграє, все ж таки обох віддає передачу, але там і важко, підстрахує партнерів. Нічого поки що не виходить в атаці команди Мольфар. Але як завжди, так би мовляв, так само і в поєдинку з Максимусом команда Мольфар. Добре, передача вперед на Митника. Ну що ж, сьогодні вже дві результативні передачі від Хайрудіна у команді Мольфа-Архотів. Ну і Микола Бойко, звісно, чудовий гол забив на 36-й хвилині поєдинку. Геренко виграє боротьбу. Хорош, хорош. Принимай.
Удар по воротах, і Іванчук зараз рятує команду Енерго, переводячи м'яч на кутовий. Ну, сильний удар вийшов у гравця команди Мольфархотів. Не виходить зараз пробити вдало Геренкові. Сигналізують гравці, що була гра рукою. ВАР беруть гравці, звісно. Ну що ж, іде арбітр переглядати відеоповтор. Повертається арбітр після відеоперегляду. І призначає пенальті в бік воріт команди Енерго. Ну що ж, дуель Хайрудінова. Хайрудінов зараз заробив 9-метровий. Ну і очікуємо цієї дуелі. Тимур Хайрудінов і Іванчук. Пробиває Хайрудінов і забиває. Рахунок стає 3-1 на користь команди Мольфар. Бойко віддає передачу на Колісніченка. Колісніченко. Арбітер зупиняє гру, було порушено правил. Біля карного майданчику Енерго небезпечний штрафний призначає арбітер проти Владислава Геренка. Грали з порушенням правил. І штрафний буде виконувати Микола Бойко. Чудовим ударом володіє Микола Бойко. Бойко іде під удар Брильова, Брильов б'є і повз ворота. Демчиш віддає передачу на Городинського. Городинський. Городинський з м'ячем віддає передачу на забігання Митника. Митник. Іважко б'є, влучає у Буйневича. Зачем?
кидання з бокової буде для господарів. Лісняк поспішає, звісно, обмаль часу для того, щоб вирівняти ситуацію. Медник зараз не зумів з м'яча. Буйневич помиляється. Ільницький з м'ячем під удар Гординського. Гординський б'є, влучає в Буйневича. Показує митник арбітру, що була гра рукою, але якби був впевнений єдиний, що там була гра рукою, то взяли б відеоповтор. Нагадую, що кожен з команд має на це можливість в кожному таймі по одному разу взяти. Назад віддає Івашко на Лісняка. Лісняк закидає вперед. Боротьба. Перший на м'ячеві Колесніченко. Чопілко не зміг засипитися. Ільницький виграє боротьбу на Городинського. Проти Городинського Бойко грає. Бойко встигає вибити м'яч на Цибро. Цибро ставить корпус. Віддає перше на Буйневича. Буйневич на Брильова. Брильов розганяє атаку. Пробиває Брильов. І м'яч проходить повз ворота. Потрібно зачекати. Арбітр показує, що будуть заміни у командах. Швидко пройшли ці заміни. Мидник робить скидку до карного майданчику, але там лише перший на м'ячі Брильов. Городинський не встигає. Студенецький вкидає знову на Брильова. Богдан віддає передачу на Буйневича. Буйневич назад на Лущика. Городинський з м'ячем на Демчишина. Демчишин порушує правила проти Цибро, Демчишин, і штрафний буде на користь команди Мольфар. Ну а в нас вже трішки погіршуються погодні умови, напевно все ж таки буде дощ. Помітно, як змінюється все. Бойко на Буйневича, знову назад Буйневич. Бойко йде в обіж. Бойко намагається пройти Городинського по фланзі. Бойко, і Городинський встигає вбити м'яч за межі поля. Пробиває Колесніченко, невдало це робить. Чопілко віде передачу на Лося, але Максим не зумів приборкати м'яч. Ільницький вперед кидає на Митника. Митник з м'ячем. Митник намагається переграти Брильова, але Брильов вдало ставить корпус і заважає. Митник кидає за бокової на Лісняка. Лісняк на Демчишина. Демчишин на Кондратенка. Кондратенко. І від воріт буде вводити м'яч в гру команда Мольфар Хотів. Напружена гра, вийшла цікава. Ну, звісно, так би як розминка перед поєдинком. Можна назвати чемпіонату, а у нас погіршуються природні умови. Кондратенко з м'ячем. Боротьба. І порушує правила Кондратенко в боротьбі. Показує арбітр, що грав руками Кондратенко. Пробивають. Брилю добиває, м'яч іде вище воріт.
А в нас зовсім вже погіршується погода. На дощ насуває, вітер піднімається сильний. Прикро, що такий поєдинок, який буде наступний, так би мовити, просто погіршить погода. Цибро з м'ячем, Цибро, назад! Пробиває Колісніченко і Михайло Колісніченко забиває на 49-й хвилині. І рахунок стає 1-4. Ну що ж, чудовий поєдинок ми споглядаємо. Прекрасний гол від Колісніченка. Іванчук бере цього разу м'яч до рук, приборкує його. Удар митника і кутовий, показує арбітр. Пробиває Лісняк, блокує удар. Брильов, підбір за Хоменьком. Не зумів Чопілку дійти до м'яча, але й пропустив Тарас, розуміючи, що м'яч іде від гравців команди «Енерго». Лось піднімає свічку, боротьба Геренка, Ільницького, підбирання за Хоменьком на Городинського. Городинський, на Демчишина навіть проходить передача, але Назарій не зумів пробити. Боротьба, Демчишин пробиває, м'яч іде повз ворота. Скидка від Чопілко, намагається наздогнати м'яч. Бойко, вдається, це Миколі. Микола на швидкості наздоганяє. Микола намагався простір зробити, але все ж таки вдало не вийшло це у Миколи. Брильов намагався навісити на дальню стійку, не вийшло це в Брильова. Ніцький комбінує з Демчишиним. Демчишин йде в обіграш проти Бойко, але Микола не відступає. Не дає можливість пройти. Демчишин знову з м'ячем, проти нього Цибро і порушує правила. Андрій, поштовх в спину і штрафний на користь команди «Енерго». Три гравці, підказує голкіпер, поставить в стінку своїм партнерам. Звісно, що Сергій Студенецький розуміє всю небезпеку на ворота. Пробиває митник, влучає в стінку. Досить таки вдало голкіпер вилаштував її. Перехоплення від гравців команди «Мольфар». Чопілко прокидає і порожні ворота. Микола Дубойко
робить рахунок 5-1. Ну що ж, 54-та хвилина і рахунок стає 5-1. Прекрасно сьогодні грає Бойко Микола, звісно, один з найкращих гравців сьогодні команди Мольфуар. Перехоплення знову, Чепілко має переграти Кондратенка. Підбір за Федорчуком. Вибори м'яч Демчишин. Демчишин переграє м'якого, а от Нікіта М'який грає в ногу Демчишину. І жовта картка для Нікіти М'якого на 54-й хвилині. Сподіваємося, що дощ, так би мовити, пройде мимо. Звісно, прикро буде, якщо погода буде заважати. Наступну поєдинку пробиває Демчишин, влучає гравців команди Мольфуар. Знову удар і знову буде кутовий для команди Мольфуар. Вибачаюся, Енерго. Простріл. І Демчишин не влучає дивом якимось по воротах. Боротьба. Кондратенко бореться, вдається Кондратенку зберегти м'яч для команди Енерго. Але хоч і досить таки агресивно вступає в боротьбу. Демчишин намагається переграти Брильова, допомагає Гренко. Віддає передачу Гренко на Брильова. Брильов відразу ліворуч, там забігає Чапілко і не зумів Тарас дістатись до м'яча. І буде вкидання за боковою для команди Енерго. Ну що ж, у нас залишилось близько 4 хвилин поєдинку. Можна впевнено констатувати, що команда Мольфуар здобуває все ж таки перемогу в цьому поєдинку і здобуває важливих 3 турнірних залікових бали. Ну, а наступний поєдинок уже просто аж зашкалює градусом емоцій. Помітно, що прибули гравці, основи. Що в команди Брюге, так само в команди Синдикат. Помітно, що також в повному складі перебуває Брюге. Помічаю, що сам удар зараз Мольфуара. І відбиваються гравці команди Енерго. Ну, поки що рано нам йти до наступного поєдинку, звісно, зачекаємо цього завершення. 3 хвилини залишилося грати командам. Студенецький водить м'яч на М'якого. Там Буйневич. Гренко влучає в Митника. Підбирання за Гренком. Арбітер показує, що було порушення правил від гравців команди Мольфуар таким чином. Порушення правил. Право, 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 право
Гиренко віддає передачу на М'якого. Нікіта зберігає м'яч, відіграє на Буйневича. Кстати, шутки, блядь, посу. Удар Студенецького. Боротьба. Чопілко вибурює м'яч, порушує правила. І важко все ж таки, на мою думку. Але Чопілко втримався на ногах. Звісно, Тарас продовжив атаку. І якщо б, можливо, упав би Чопілко, то хто знає, що які рішення були від арбітра. Кутовий удар для команди Мольфар. Звісно, дякуємо обом командам за такий чудовий поєдинок. Близько одної хвилини лишилося грати. Демчишин з м'ячем. Демчишин віддає передачу на Митника. Митник помічає забігання Демчишина. Віддає передачу праворуч на Ільницький. Ільницький на Митника. І чудово грає проти Митника. Брильо виборює м'яч. Віддає передачу ліворуч на Чапілко. Проти Тараса відразу два гравці вступають в боротьбу. Ну що ж, зараз у мене вже є протокол наступних поєдинків. Ну і цікаво, звісно ж, як то мовляв, в повній обоймі знаходяться зараз команди. І збираються вже вболівальники команди Брюгге. До цього я помічав, Синдикату збиралися зі своїми близькими, приходили гравці, а тепер уже з підтримкою друзів приходить команда Брюгге. Лісняк з м'ячем, Лісняк, йде передача на Демчишина, перехоплення від... Чудово зараз Гиренко перехопив, віддав передачу на партнерів. Чопілко намагався з Брильовим пройти по лівому флангу. Брильов знову перехоплює м'яч. Брильов на Чопілку і примісніко до рук Іванчука. Ну що ж, на цьому завершився поєдинок. Перемога команди Мольфар з рахунком 5-1.